Додаткові ємності для купання і басейни, а ще спеціальна їжа. Заморожений сік, накриття, де можна сховатися від сонця. Такі умови створили для тварин у Луцькому зоо, розказує його директорка Людмила Денисенко. Говорить, що температура повітря вище 30 градусів за Цельсієм для тварин є комфортною, бо більшість з них, такі як котячі лемури, леви, різноманітні мавпи, папуги, теплолюбиві. Для тварин передбачена спеціальна їжа – апельсини, банани, кавуни, абрикоси, дині, манго, виноград, огірки – це те, що дають тваринкам у спеку, каже фельдшерка ветеринарної медицини Вікторія Білан. Всім приматам ми їм заморозили в таку спеку сік з апельсинами, нектаринками, абрикосками. Так само вони полюбляють квіти, то додавали чорнобривці, гібіскуси. І в таку пору вони якраз їм буде дуже неспекотно. Так як зараз. Як спадає спека, ми даємо фрукти, які мають вологу. Це кавуни, так само нектарини. А коли от вже спека, як сьогодні, як була вчора, то ми стараємося морозити. У кожному вольєрі передбачені будиночки. Є гамаки, де тваринки можуть сховатися від сонця, каже директорка зоопарку Людмила Денисенко. Працівники приносять свіжу траву і міняють воду тваринкам. Хто полюбляє купатися, ставлять додаткові ємкості для купання. Це ми бачили такі ємкості у єнотів-полоскунів, також стоять ємкості у носух та у папуг, які приймають водяні процедури. Для великих тварин, таких як тигри, леви і ведмеді, у них передбачено басейн. Великі, глибокі, де тварина може зануритись і може плавати. Серед відвідувачів Луцького зоопарку – гості з Чернігова і Миколаєва. Нам дуже подобається Луцький зоопарк, дуже класно. Дитина завжди з задоволенням відвідує. Ну, то, що спека, да, бідні тваринки, дуже жарко, але я бачу, тут доволі гарно їх годують, це дуже круто. Ну, і ми також інколи намагаємося щось їм смачне. Принести. Верблюди нам дуже сподобалися. Також тигри. Дуже жарко. Так, вода спасає їх. Я раджу приїхати в зоопарк Луцький. Він гарний, треба походити по ньому. Багато тваринок, всі красиві. Раджу особливо до тигрів підійти. Луцький зоопарк співпрацює із місцевими супермаркетами, каже директорка. Партнери-благодійники для тварин привозять частину їжі. Петро Юровчик, Петропотіївський, Суспільне новини, Луцьк.